Доброго дня. Отримала посилку від інтернет-магазину Милоопт. Буду зараз розпаковувати. Ось так виглядає все гармонійно. Замовляла ось такі пакетики для пакування мила. Запакований файлик. Все гарненько, не пожмякано. Так. Тут у мене це просто, щоб не болтихало. 3 кілограми мильної основи SLS Free англійської. Термін придатності до 22-го року. Пофасовано. Все йде по кілограмчику. Ще ось я замовляла такі скляні палички. Все гарно запаковано. Компактно. Все ціленьке завжди. Крайні палочки. Все ціленьке. Так, і накладна і самоклеюча бумага. Замовляла 3 листочки. Ось вона у файлику. Трошки так некритично розрівняється. 3 штучки. Все. Дякую за увагу. Дякую магазину за якісне упакування і швидку доставку замовлення.